Ліки прибули о 15:10 до обласної бази спеціального медичного постачання. Медикаменти у спеціальному холодильнику. Всередині температура плюс 5 градусів. Норма для зберігання таких ліків становить від 2 до 8 градусів тепла. Це ліки, які блокують вірус ковіду і допомагають організму боротися з цією хворобою, зв'язують його, ну так, якщо грубо казати. Ці ліки у своєму складі мають моноклональні антитіла, які блокують і імплітують вірус ковіду. Препарати Бамленівімаб та Етісівімаб – гуманітарний вантаж США від благодійної організації «Direct Relief». Ініціював отримання допомоги благодійний фонд Євгена Пивоварова. З початку пандемії посольство України в США активно включилося у діяльність з приводу залучення ліків до України, з США у тому числі. Дуже тісно вони співпрацювали з благодійною організацією Direct Relief і тому стали у 2020 році вести перемовини з приводу отримання даних ліків. У свою чергу фонд дуже активно спілкувався з Міністерством охорони здоров'я, зважаючи на те, що ці ліки не зареєстровані у нас, вони для нас інноваційні, тому ми довго тривали, вели переговори на тему реєстрації даних ліків. Вміст флакону 20 мл. Ці ліки використовуються у комбінації 1 до 2. У даному випадку вони діють саме на мембрану вірусу і сприяють тому, щоб він не міг розмножуватися в подальшому. Тобто це призводить до того, що люди переживають коронавірусну хворобу без тяжких наслідків. Медикаменти отримують 9 лікарень з Миколаєва, Первомайська та Вознесенська. Постачати їх у заклади почнуть від завтра, 28 вересня. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.